вами Ілона. І сьогодні ми будемо малювати нашого бараша. Добре, а який бараш? Ось такий круглий. Угу. Да? А ніжки в нього які? Ось такі довгі. Мені треба змити все. Зараз змиєш, давай сюди пензик. Ось такі довгі, і вони як у Нюші, да? Є копиця в нього, у барашика. Ось такі гостренькі. Один, два, три, чотири. Два і два буде чотири. Да? Три, три і один буде чотири. Ой, два. Боже мій. Три і один буде чотири. Буде. Так. Я дуже люблю малишарики. Малишарики любиш? Добре. Так, а у бараша очі уверху ось такі великі. Донечко, не крутися, ми домовлялися, що ти сидиш гарно. Так. Так. А носик у нього який, Ілона? Дивися уважно, який. Ось такий. Да. Має три кінці. Один, два, три. Да? Якось дзвонить. Ніхто тобі не дзвонить, донечко. Так. Ось такий. Потім так. І посмішка. Давай скоріше, бо я щось хочу. Так, скоріше, що аж на то. Вушка в нього. Ось такі, похилені донизу, так? Да? Він такий кучерявенький. Так. Бровки які в нього? Він добрий, в нього бровки як домиком, так? Да? Як дах. А кучеряшечки такі, ці... Рожки такі закучерявлені. Ой, а як їх легко нам намалювати буде, правда? Ось так закрутимо, да? Так. Так. Так, і ручки вниз, не до землі, да? Копиться, як у Нюші, да? Зрозуміла? Угу. Ну, давай, туди ти починай малювати. От. А ну, давай, коло. Ну, ще маленьке вийшло. А барашек великий. Так. Ну, давай, намалюй. Ух ти! Давай я ближе поставлю, щоб видно було, як ти там малюєш. Добре. Ніжки. Скільки ніжок у нього? Ой. Копиться. Одна ніжка і ще одна. Похоже на якогось травазки. Одна худіша, друга товстіша. Давай я тобі допоможу. Давай зробимо дві однакові, добре? Так. І ось тут так. Добре, зараз. Ага, щоб однакові були, так? Да? Добре, що там у нього? Очі великі, де? Так, одне. Так. Нечесний. Давай ще одну. Ух ти. Лише очі треба класти поруч, да? Він туди буде один біля одного близько. Носик який? Скільки має там носик кутів? Три? А носик, дивися, дивися. Носик як посмішка, потім докладемо крапочку і з'єднуємо. Ось так. Посмішка, крапочка і з'єднуємо. Два кінці, получиться три. І ще знизу посмішку ротик зроби. Прямо під носиком. Прямо під носиком. Я не хочу. Не хочеш? Ні-ні. Ну, давай я зроблю. Все. Вушка є в нього? Угу. Ось такі висячі, так? Да? Угу. Давай другу я малюю. Вниз висить ушко. Угу. Ух ти, йо-йо, якою великою. Так, отак. Ручка є. Давай, я закрушу. Закрасиш іде красиво, давай. Вниз є ручка. Так.
Копиці є. Ну, давай з другої сторони малюй. Звідси починай вниз тягти. А куди ти тягнеш? Ілона. От так. Бачиш? Ось так. Давай, щоб ти не заплуталася, я тобі покажу. Ти вже втомилася. Я казала, що 4 заняття в день, то тобі багато. Ні, я не втомилась. Я зараз просто хочу. Я знаю, що ти хочеш, але... Тому що вже і сонце вийшло, а давай і сонце. Зараз сонце. Ще що в нього є? Рожки закручені такі. Я не маю рожки. Так. Опа. Добре, а тепер в другу сторону. Точно так і в другу сторону. Давай тепер всю малюй. Ти ти закрутила туди? Тепер треба от так, в цю сторону. Ти мені спортила. І спортила? Ну, давай ще одну намалюємо. Давай я тобі ручкою виправлю, добре? Щоб було зрозуміло. Цю крутимо в цю сторону. Оп. Я зафарбую, добре? Щоб було зрозуміло. А цей ріг крутимо в протилежну, да? Так. Так, тут у нас посмішка. Все, а, ще бровки зробимо гарненькі, добренькі. Все, молодець. Будемо зараз фарбовувати? Да. Якого кольору барашек? Такого бузкового? Так. Да. Де в нас такий бузковий? А хто не має бузковий, хай фарбує, який має, правда? Так. Так, тут водичка. А де бузковий? Ось тут. Ну, не видно буде. Не видно буде, добре. Я можна приближу, щоб видно було мого барашка? Та ручку не є. Не видно потім ручку? Угу. Ну, давай, фарбуй. А ти свого бараша? Та мого бараша не видно. Чекай, я придвину камеру. Отак, може тепер буде нас, видно і твій. А нас не буде твоє видно. Так, не двоє, а нас двох. Так. Видно не буде. У тебе якийсь бараш понятний. У мене такий кучерявий. Такий пушистий. А в мене ні. Ну зроби йому теж такий пушистий. Ні, я не хочу. Ну, добре, не роби туди. За лінією не виходимо. Не виходимо, лагідно. Дітки, можна так, так, так пензлика кудлатити, так, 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 так сильно? У тебе самий ніж. Лагідно треба. Так лагідно пензлик має. Має в краску заходити, да? Після кожного кольору ми що робимо? Пензлик вмивається в водичці, правда? Не Настя перша, я думаю, Настя буде хороша така. І перша намалює Настінька. Так. Да. Вона хороша, дівчинка. Всі хороші. А за Анюткою ти заскучила? Угу. І Анютка теж. А ще за ким заскучила? За всіма заскучила, дітками. Угу. От вони зараз... Всі намалюють, покладуть там в коментарі свої малюнки і скажуть, що Ілонка, ми теж за тобою скучаємо. Так? Угу. І Анютка із Настенькою. Настенька така хороша із Анюткою. Всі хороші. Всі хороші дітки. От я це стала хорошим. Ежечка, ти вже все прочитала? Угу. Молодець. Там... Ельзишка вже уроки повчила? Угу. Ой, в мене бровки чуть-чуть. Бровки темно-фіолетові будуть. Так. Гарний у нас виходить барашик, дітки. Якщо вам буде важко, мама вам допоможе. Угу. Бо Тимея Олександрівни нема, садик закритий.
І рожки, може, вам буде важко намалювати, а ви скажіть: мамо, один ріжок закручується вправо, а другий вліво. Вони дзеркально розташовані один до одного. Угу. Мамочко, будь ласка, допоможи мені намалювати ріжки у лосяшик. Так. Да. А мама залишить всі справи: їсти, готувати, прати, пилисосити, прибирати. І скаже: да, дитинко моє, ти в мене на світі найголовніша. Ага. Да? А ми колись... Всі справи, всі турботи покину раді тебе. Угу. Ми розпили за то намалювати, все, коли Елса спить. Я зачитала, донечко. Ага. Вона не хотіла нам заважати. Еза вчора, да, може, і спала, тому що вчора вона не знає, до скільки сиділа в інтернеті. Угу, не спіла ще й уроки навчити. Так. На сато вже не забула. Ти своєго вже намалювала? Угу. І намалюваєш ще от такі от пробки. Тобі намалювати? Угу. А я теж. Не намалювай, а намалюй. Намалюй. Молодець. Я стараюсь дуже сильно. Молодець, ти старана дівчинка. І всі твої друзі теж старані. Не старі, а старані. Старані. Не старі, а старані, звісно. Умнічки всі. Да? Угу. Умнічки. Умнічки, розумнічки. Сізя, от сама більша, а сізя, от. Да, той більший рог, а той менший, да? Так. Ой, а ми ще одну йому ухо забули намалювати. Я, значить, добре намалювала, а ти ні. Угу. Ти в мене умніця. Так. Так, все? Так. Що ми кажемо? Дякуємо за увагу. Дякую, що були для вас. З любов'ю малюємо і творимо. Кажи, з любов'ю малюємо і творимо. Творимо. Тимея та Ілона. Пока-пока. Пока-пока.